Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими». Розділ номер 3. Назва. Ключ до швидкого вирішення запитань. І для цього не потрібно носити рюкзак, повний старих ключів. Підсумовуючи викладене в попередніх розділах, доходимо висновку, що самодосконалення – це доволі загальне поняття, що має багато складових частин. І тому практично все повинно відбуватись в тому порядку, котрий ми розглянули вище. У житті кожного або ж були такі періоди, або ж тривають досі, і, звісно, будуть тривати, тому що всі рухаються вперед. Якщо ви хочете все-таки йти в ногу з часом, відкиньте лінощі, котрі формуються у більшості, свідомо. І просто почніть цікавитись, вчитись і побачите, що зміни не примусять вас довго чекати. Уявіть, що ви маєте план дій і ретельно притримуєтесь його. А на вашому шляху виникають різні ситуації, котці, котрі потрібно вирішити для того, щоб усе ж таки досягнути бажаного. А скажіть, що б ви зробили, коли б на вашому шляху виникла перешкода, і мета, яку ви собі поставили, звісно, з кожним днем віддалялась? Дайте, будь ласка, відповідь на це запитання. Тепер поговоримо про більшість людей. А як вони вирішують такі справи? Припустимо, що перешкодою для досягнення мети є колодка, замок. Всі з нею мали справу, сподіваюсь. Ось і ви, підійшовши до цієї колодки, побачили, що потрібен ключ. І, звісно, у вас в голові завжди є ідеї, що допомагають в таких ситуаціях. Називаємо ідеї ключами. І ось людина, котра йде, має зв'язку важких ключів, які завжди носить із собою. І кожен з них пробує підібрати для того, щоб відкрити цей замок. Як думаєте, що відчуває людина у цей час? Чому люди переважно на етапах спроб опускають руки? Відповідь проста. Тримати дуже важку в'язку ключів і пробувати кожен ключ, який є у ній, це дуже важко. І звісно, після енної невдалої спроби, люди просто кажуть, що тут немає потрібного ключа, навіть не перевіривши всі. Висновок. Людина, котра має великий досвід добирання ключів, буде їх і далі добирати, не задумуючись про те, що є щось простіше і краще. Вам колись хтось казав, що ось це нереально, а це дуже важко. Я стараюсь використовувати досвід усіх багатих людей і успішних лідерів. А ви говорили з людьми, які використовували свої ключі? Можливо, ці ключі ржаві, можливо, зламані, а можливо, людина і не завершила справу добору і відкинула їх, сказавши, що це не працює. Ви запитаєте, і що ж ви нам порекомендуєте? А все дуже просто. Як роблю особисто я і всі люди, які досягають результатів своїм розумом і ризиком? Давайте дам відповідь більш обґрунтовано. Наш світ такий, що в ньому потрібна постійна адаптація. І тут постійно майже все змінюється. Навіть коли люди говорять «буденна робота», вони все ж виконують дії не зовсім так, як вчора. Все рівно додаються краплинки нового. І тут виходить, як думаємо, так і маємо. Якщо ви концентруєтесь на тому, що постійно рутина, вона буде в вашому житті, оскільки концентрація виключно на рутині. Якщо ви скажете, що у вас дуже весела праця, дуже веселі завдання, ви будете так і до них відноситись. Як ви думаєте, що простіше? Постійно носити важкий рюкзак зі зв'язкою старих ключів, чи ходити без рюкзака? І коли виникає потреба генерувати саме той ключ, який потрібно нам сьогодні, і не накопичувати їх, а просто викинути після того, як його було використано? Звісно, я також з вами погоджуюсь, що це набагато простіше, на перший погляд. Скажіть, ви колись розставали зі старими речами дуже легко? Якщо так, тоді все краще. А якщо ні, то уявіть, як важко буде викинути весь тяжкий рюкзак минулого з ключами до минулих справ і почати рухатись набагато швидше і вирішувати справи, генеруючи ідею, саме на місці. Ви скажете, ну мені важко відкинути все. А що ж саме ви мені порадите? Я, звісно, наведу приклад. Один мій товариш зазнав декілька невдач на шляху до мети, звісно, яку він поставив собі амбітною. Він хотів заснувати торговельну мережу продуктів, а саме з-за кордону. Все було ніби чудово. Перші дні мотивація була на вищому рівні. Він познайомився з досвідченим колегою, котрий займався схожим бізнесом. Почав знавати всю необхідну йому інформацію. Минав час, тиждень, місяць. Коли ми з ним зустрілись, я питав його, ну як у тебе справи, домовився про все? Він відповідав, що зараз ще помаленьку. Звісно, підбадьоривши його, я повертався із зустрічі з щасливим, що таким чином можу підтримувати свого друга. Знову час минав,
тиждень, потім місяць, другий місяць. Ось наша наступна зустріч, і як не диво, з його уст не прозвучало жодного слова про започаткування бізнесу. Тому я запитав сам, як просувається план реалізації бізнес-проекту? Він почав скаржитись на багато факторів. Я, вислухавши його, зрозумів, що він використовував ті методи, які здобував на попередній роботі. А саме, звертався до людей, котрі мали б йому допомогти у відкритті власного бізнесу, і не завершивши праці з ними, йшов до інших. І так впродовж тижня. Звісно, що завершити нічого він не міг, бо брав на себе багато справ зразу, як на роботі. Пізніше він доповнив, що так діло не піде, і всі, що працюють там, не досягають потрібного рівня компетентності. Він чудово знав, що на роботі він і так змушений працювати, і справи, які йому доручили, він залагодить рано чи пізно, тому розтягував їхнє виконання на якомога довший час. Після того він сказав, що йому потрібен транспорт. Можливо погодитись, що він потрібний. Поки я ще не висловив свою наступну думку, скажіть, як би ви відреагували на проблему з транспортом? Подумали? Давайте відповім і я. Отже, він знову добирав старі ключі. Колись не було такої кількості перевізників, була досить велика оплата за кілометражі, а зараз ринок просто заповнений автомобілями, і конкуренція зменшується кожним днем. Вислухавши про всі ці його добирання ключів і узагальнивши, я розумію, що він отримав багато інформації в минулому, а сьогодні самовдосконалення і засвоєння нових технологій та розвиток різних галузей його просто не цікавить. Ось так і люди, які цього уникають, не вірять, що рішення у таких ситуаціях дуже прості. Спираючись на власний досвід, я дав йому декілька порад, склав із ним його план дій і проробив можливі ситуації, що можуть статися при розвитку проекту. І попросив використовувати лише нові ідеї та шукати виходи з ситуації таким чином, щоб затратити якомога менше часу та використати його якнайприбутковіше. Ми потиснули один одному руки. Іншими словами, я попросив його зняти рюкзак з важкими ключами і викинути його, а потім легко і впевнено рухатись до своїх планів, а саме їх реалізації. Я знову побачив у його очах потенціал, побачив зовнішню мотивацію, котру він наче випромінював великими хвилями. Після того, як ми потиснули з ним руки, попрощались, побажали один одному всього найкращого і розійшлись. Знову минав час, тиждень, місяць, півроку, і ось ми знову зустрілись на території України. Як тільки ми зустрілись, я зразу почув від нього слова «Дякую, друже». Я здивовано запитав, за що він мені дякує? Він каже, що вже налагодив бізнес, і то так, що здебільшого він контролює поставку товару машинами, які винайняв, а в інших сферах продажу люди працюють на нього. Я, звісно, був приємно здивований і похвалив його, бо півроку період взагалі незначний, а успіхи досить хороші. Він сказав, що це завдяки тому, що йому вдалося дотримуватись плану і вивчав саме нову інформацію, нові можливості на ринку. І озвучив, що зараз їх дуже багато. Ось тепер і ви знаєте, що насамперед потрібно робити. Так, ви маєте рацію, це просто простувати до мети і поглинати нове для створення свого ключа, що відкриє ті двері, які вам зараз необхідні. Багато відомих людей пишуть про планування, як цілеспрямованість. Їх повністю підтримую. І саме тому у наступному розділі поговоримо про необхідність планування та його основи. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими».